Зовсім скоро снігове покривало зігріє узбіччя і дахи будинків. Запалають в домівках ялинки так омріяно, легко і яскраво. Атмосфера всесвітнього свята закрадеться в наші думки. І відкритими будуть замки так, щоб кожен зумів завітати. Прогинатимуться столи, наповнятися будуть чаші, і серця наші повні щастя танцюватимуть залюбки. Ти захочеш когось зігріти, і знайдеться такий, повір. І трильйони яскравих зір ви зірвете, як в полі квіти. Мандаринковий аромат і усмішки на рідних лицях, і у келихах заіскриться у мільйонах українських хат. Нехай кожному ця зима принесе усе тільки найкраще – поцілунки, усмішки, щастя і простого людського тепла.